У місті щастя на Луганщині можуть провести часткову евакуацію мешканців, якщо обстріли бойовиків не припиняться. Про це заявив голова Луганської ОДА Сергій Гайдай. За його словами, евакуаційний план було розроблено заздалегідь і погоджено з вищим керівництвом країни. Спочатку жителів щастя перевозитимуть у глиб Луганської області, а надалі за необхідності до інших регіонів країни. Гайдай повідомив, що життєдіяльність Луганської області продовжується у штатному режимі, крім населених пунктів у зоні обстрілів.